Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Рада вас вітати сьогодні на заключному занятті англійської мови у першому семестрі. Сьогодні ми з вами розглянемо, у нас сьогодні такі уроки більш культурологічні. Culture in Ukraine, культура в Україні. Сьогодні ми розглянемо два великих наших свята. Це Saint Nicholas Day, День Святого Миколая, який ми святкуємо 19 грудня. And Christmas і Різдво, яке ми святкуємо або 25 грудня, або 7 січня. Окей, so, працюємо сьогодні на сторінках з вами 129, 130 та 131. So, let's start with new words. Давайте почнемо з нових слів. Saint Nicholas. Saint Nicholas. Святий Миколай. Pillow. Pillow. Подушка. Cookies. Cookies. Печиво, church, church, церква. Saint Nicholas Day, День Святого Миколая. Read about Maxim, прочитай про Максима. What gift does he get from Saint Nicholas? Який подарунок він отримує від Святого Миколая? Hello, my name is Maxim. Привіт, мене звати Максим. I'm 8, мені 8 років. I live in Вінниця, я живу у Вінниці. It's winter outside. Зараз зима. It's December the 19th. Сьогодні 19 грудня. It's Saint Nicholas Day in Ukraine. Сьогодні День Святого Миколая в Україні. We go to the church with my family. Зі своєю сім'єю ми йдемо до церкви. My mother cooks tasty миколайчики cookies. Моя матуся готує смачні печиво миколайчики. I love them with узвар. Я люблю їх з узваром. My grandparents come to us. Мої дідусі і бабуся приходять до нас. I can always find nice presents under my pillow from Saint Nicholas. Я можу завжди знайти гарні подарунки під подушкою від Святого Миколая. This year I've got a book about space under my pillow. Цього року у мене книга про... Я знайшов книгу про космос під подушкою. Ось такий текст чудовий про святкування Максима та його сім'ї Дня Святого Миколая. What about you? So, do you celebrate Saint Nicholas Day? А ти святкуєш День Святого Миколая? Okay, task 2. Read and circle. Прочитай та обведи. І так, нам необхідно обрати твердження, які правдиві, ми будемо обводити слово yes. Якщо вони неправильні, то будемо обводити слово no. So, the boy's name is Maxim. Ім'я хлопчика Максим. Yes. Saint Nicholas Day is on December 20th. No. Saint Nicholas Day on December 19th. Maxim goes to the church with his family. Максим ходить до церкви зі своєю родиною. Ну, на День Святого Миколая, так, по святах правильно ходить. His grandparents don't come to him on Saint Nicholas Day. Його дідусі і бабуся не приїздять до нього на День Святого Миколая. No, це неправда. He's got a bike from Saint Nicholas. Він отримав велосипед від Святого Миколая. No, he's got a book about space. Він отримав книгу про космос. Мабуть, Максиму подобається така література. Task 3. Match. Поєднай. Давайте з вами поєднаємо сталі вирази. Presents from Saint Nicholas. Подарунки від Святого Миколая. Go to the church. Ходити до церкви. Cook. Cookies. Готувати печиво. Under my pillow. Під подушкою. Well done. How do you celebrate Saint Nicholas Day with your family? А як ви святкуєте День Святого Миколая зі своєю родиною? Tell the class. Розкажіть класу. Давайте краще зараз розберемо віршик, так? Про святкування Святого Миколайчика, Святого Миколая в Україні. Oh, Saint Nicholas, come and see how good children we can be.
«О, святий Миколаю, прийди подивись, якими гарними дітьми ми є. Bring us presents, we'll be very glad. Візьми нам подарунки, принеси нам подарунки, ми будемо раді. So, let's go early to bed. Тому ходімо раніше до ліжка». We are nice and polite, ми гарні і ввічливі. Visit our house at night, відвідай, будь ласка, наш будинок вночі. Our pillows are waiting for gifts, наші подушки чекають на подарунки. We are good and well-bred kids, ми гарні і виховані діти. Отже, in Ukraine children go early to bed, в Україні діти лягають рано спати, because they wait for Saint Nicholas, тому що вони чекають на прихід Святого Миколая. Окей, давайте зараз з вами прослухаємо тепер цю пісню. Oh, Saint Nicholas, come and see how good children we can be. Bring us presents, we'll be very glad. So let's go early to bed. We are nice and polite, visit our house at night. Our pillows are waiting for gifts. Happy Christmas. Продовжуємо тепер наше заняття розповіддю про Різдво. І так, ну спершу давайте з вами послухаємо, повторимо за диктором нові слова та вирази. Reindeer. Christmas tree. Star. Father Christmas. Reindeer – це північний олень. Christmas tree – Різдвяна ялинка, зірка, Father Christmas, тато Різдво перекладається, так? Ну, або ми його називаємо Santa Claus, так? Ще Santa Claus. Окей, давайте зараз з вами прослухаємо цю історію спершу, потім ми її прочитаємо ще раз і перекладемо. It's Christmas. Hello, reindeer. Are you ready? Let's go! Ho, ho, ho! Look at the Christmas tree and the stars. It's very pretty. Listen. What is it? It's Father Christmas. And the Christmas presents. Look. It's a robot. What's your present? It's a doll. The children are very happy. Thank you, Father Christmas! А тепер давайте з вами прочитаємо ще раз і перекладемо цю історію. It's Christmas, Різдво. Hello, reindeer. Привіт, олені. Are you ready? Ви готові? Let's go. Поїхали. Хо-хо-хо. Look at the Christmas tree and the stars. Поглянь на різдвяну ялинку та на зірки. It's very pretty. Вона така гарна. Listen, слухай. What is it? Що це? Ну, мабуть, Санта Клаус же ж. Тато Різдво приїздить. It's Father Christmas. Це батько Різдво, тато Різдво. And the Christmas presents. І різдвяні подарунки. Look, it's a robot. Поглянь, це робот. What's your present? А який у тебе подарунок? It's a doll. Це лялька. The children are very happy. Діти дуже щасливі. Thank you, Father Christmas. Дякую вам, тато Різдво. Ну, або Santa Claus, так простіше сказати. Okay, well done. Ну, ось таким чином ми називаємо Father Christmas саме дану особу у цьому тексті. Great. Прочитай ще раз цей текст самостійно. Ну, а потім перейди до сторінки 131, і ми з тобою виконаємо ще відповідні вправи. Task 1. Count and write. Порахуй і запиши. Tree. One. Дерево у нас одне. How many stars? А скільки зірок? One, two, three, four. 10-4 зірки. Four stars. How many balls? Balls мається на увазі кульки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 balls. Presents. How many presents? Скільки подарунків?
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 presents. How many cards? Скільки у нас листівок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. There are 8 cards. 8 листівок. Well done. Ну і заспіваємо популярну пісеньку. Так, Sing Along with the Fly High Band. Заспівай з групою Fly High. Ти знаєш, що наші друзі дуже полюбляють співати. У них навіть є своя група. Jingle Bells. Jingle. Пам'ятаєте Jingle Bells пісеньку? Вона дуже популярна є. Про дзвіночки. Jingle Bells, Jingle Bells, Jingle All the Way. Jingle Bells, Jingle Bells, Hooray, It's Christmas Day. Це її скорочена версія. Дзвеніть дзвіночки, сьогодні Різдво. Давайте заспіваємо зараз з нашими друзями. Ну, а потім виготуй свою листівку. І привітай своїх близьких та рідних з Різдвом. Make a Christmas card. Wish your parents and relatives Merry Christmas and Happy New Year. Шановні друзі, глядачі мого каналу, прийміть найщиріші вітання з Новим Роком та Різдвом Христовим. Бажаю ці традиційно світлі свята зустріти у радісній, доброзичливій та теплій атмосфері. Нехай у ваших домівках панує добробут і злагода. Щиро дякую вам за нашу плідну співпрацю та сподіваюсь на її продовження у наступному році. Успіхів! Нових звершень та здійснення найзаповітніших мрій. Merry Christmas and Happy New Year!